засіданні Смілянського виконавчого комітету прийняли рішення щодо завершення опалювального сезону у кінці березня. Адже на вулиці встановилась тепла плюсова погода. Та й мешканці міста самі нарікають, що не хочуть платити зайві гроші за послугу, яка вже їм не потрібна, бо в квартирах і так комфортні умови. Завершуємо опалювальний період місті Сміла 1 квітня. Пунктом 3 даного рішення для КП «Сміла Комунтехенерго» продовжуємо на двох котельнях, це номер 12 та 15, це котельні, які працюють на альтернативному біопаливі до 15 квітня. Це об'єкти лікарня і одна школа. У зв'язку з погодними умовами, середньодобових умов, середньодобової температури, в зв'язку з тим, що у нас підписані ліміти на газопостачання на березень місяць, ми плануємо завершити все ж таки до 1 квітня, тобто 31 буде останній день опалювального сезону, а заклади соціальної сфери, зокрема наша міська лікарня, продовжуємо до 15 квітня, але якщо буде погода дозволяти, то і раніше тоді завершимо опалювальний сезон.